гарний день. Там, де чисто дзвенить джерело, вербові вітер в ставочках купають. Там розкинулось наше село, що Хмелівкою всі називають. Вас вітає фольклорний колектив «Калинанка» Хмельницької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Краснопільської селищної ради. Веснянка, пташок викликаю. Записана від жителька села Хмелівка, Заєвної Марії Андріївни, 1941 року народження. Пташок викликаю, пташок, викликаю із теплого краю, із теплого краю. Летіть, соловейки, летіть, нашого села Зеленської Ніни Іванівни, 1939 року народження. Що вкриво